епоха виживання. Чим запам'ятався рік правління Зеленського та хто наступає йому на п'яти? Про це та інше говоритимемо сьогодні. Привіт, я Юлія Малеєва і це постшоу проєкту «Говорить Великий Львів». До річниці свого президентства Зеленський презентував кіно, в якому поділився своїми досягненнями на цій посаді. Він звільнив полонених, домігся скасування депутатської недоторканності, а ще ухвалив закон про імпічмент. Ну і, в принципі, все. Але якщо мені не зраджує пам'ять, обіцянок було дещо більше. Побороти корупцію. Щастя – це бачити злодія на нарах, а не на Мальдівах. Знайти винних у загибелі майданівців. Ніхто не дозволить зливати справи Майдану. Та підняти пенсії. Будуть люди відчувати. І найголовніше... Завершити війну. Пам'ятаєте, формула просто перестати стріляти, потім подивитися в очі Путіну і десь зустрітись посередині. Це все завершується в гибелі українських воїнів, на превеликий жаль. У фільмі Зеленський знову пообіцяв. За мою каденцію ми закінчимо цю війну. Я щиро вірю, що Зеленський дійсно цього хоче, але не впевнена, що припинити війну за рік взагалі можливо. Зеленського ще попереду 4 роки каденції. І зараз надзвичайно важливо, аби цей час він використав із розумом та прийняв правильні рішення. Людина хоче, але я не бачу кроків, які до цього наближають. Реформа війську, реформа Служби безпеки, мотивація і єднання українського народу навколо війни і розповіді про війну, кожноденна робота, яка би нас наближала до перемоги. Наша дипломатична робота за кордоном, залучення союзників – все програно. Демотивовано. Він інший, він носій іншого. Домовлятися, поступатися. Він слабкий. Він не має сьогодні тих якостей, які би мав мати лідер країни, яка воює з Мордором. Не будуйте ілюзій щодо обіцянок президента. Проте вірте у зміни на краще. Цього тижня ми вітаємо Юрія Михальчишина із перемогою у рубриці «Цитата дня». Бути президентом миру в час війни – це край невдячна робота. А особливо в умовах війни, яку ворог не збирається завершувати відповідно до своєї злої волі. І без усвідомлення цього факту будь-які подальші оцінки є просто безпідставними. Навіть попри певне розчарування, за підсумками року президентства Зеленського, його рейтинг відносно високий. На фоні пандемії, на фоні страху за власне здоров'я, за здоров'я своїх близьких, велика частина українців шукають захисту, шукають вони представників влади, яка єдина може боротися з пандемією. І це дає певні електоральні дивіденди як місцевій владі, зокрема мерам, так і національній владі, і президенту, і його партії, уряду. Зараз ми боремось із двома ворогами – окупантами на Сході та коронавірусом. І перезавантажувати країну в таких умовах доволі складно. Тож давайте наберемось терпіння. Друге пришестя – Саакашвілі. Запальний грузин повертається в українську політику. Я, звісно, ні на що не натякаю, але Аваков мав би напружитись. Бат-барига. До чого пан Саакашвілі є нетерпимим абсолютно, то ми всі знаємо до чого – до корупції. Барига. Якщо пан Саакашвілі десь помітить щось і про це голосно скаже, то немає значення, хто це буде, хтось там на будь-якому рівні влади, в уряді або в інших інститутах. І це буде добре, ми всі вважаємо, що це буде добре для країни. Аваков та Саакашвілі відверто мають непрості стосунки. Обидва лідери за своєю сутністю і, вочевидь, хочуть більшого. Тож, подейкують, Зеленський запропонував посаду Міхо, аби трошки втихомирити міністра МБС, влада якого в умовах пандемії неабияк посилилась. Кабінет міністрів – це є колективний орган, де є більшість, де є меншість і де ухвалюються рішення. Чи там є вплив Авакова? Дуже високий вплив Авакова. Ну так, між нами кажучи, Зеленський до Авакова говорить тихо і на ви. І це не є, ну скажімо, метафора. Тихо і на ви.
І тут ще одна, він боїться Авакова. Йому потрібна противага для Авакова. Для Аваков не просто так, він в третьому уряді, в четвертому уряді. Тому що він сформував в своїх руках серйозну силу, якою шантажує. Саакашвілі – це є такий потужний таран. Це потужний таран, який може багато чого зруйнувати. Він як може зруйнувати як корупційні схеми, як певні сильні особистості, він здатний Україну зруйнувати. Він може цей уряд розвалити, мало того, він може і Зеленського повалити. До речі, вже ходять чутки, нібито Міхо мітить на крісло прем'єра. А ви би хотіли бачити Саакашвілі на такій посаді? Пишіть в коментарях. Досвяткувалися. Україна встановлює нові антирекорди. Крива захворюваності на коронавірус різко підскочила до гори. Причина очевидна. На жаль, кожного дня кількість захворілих і навіть кількість померлих зростає. Це, на жаль, наслідки ще поки що не великодніх свят, це, на жаль, наслідки вербної неділі і передвеликодніх богослужінь. 130 тисяч вірян, які всупереч забороні, пішли до церков, повністю звели на нівець усі позитивні здобутки попереднього місяця карантину. Тож воно і не дивно, що його продовжили. І, мабуть, не востаннє. Не забувайте, що в нас буде ще, крім релігійних наших свят українських, буде ще два таких совєтських свята, які все-таки святкують українці в тій чи іншій мірі. Це 1 травня. А потім 8-9 травня перемога над фашизмом. А також так звана провідна неділя. І, безумовно, уряд, коли приймав рішення, я думаю, керувався ще також цими датами. І потрібно ще до цих дат додати 2 тижні для того, щоб потім говорити про можливість відміни карантинних заходів. Думаю, що всі пам'ятають ось ці кадри з минулорічного параду до Дня перемоги у Києві. Учасники ходи – переважно пенсіонери. І саме вони знаходяться у групі ризику та найчастіше помирають від коронавірусу. Зараз в умовах пандемії будь-які ось такі зібрання людей суворо заборонені. Будь ласка, не нехтуйте правилами карантину. Проконтролюйте, аби ваші дідусі та бабусі залишалися вдома 9 травня. Адже від цього залежить їхнє життя. І наше теж, бо нам обіцяють послабити карантин за умови, якщо кількість захворілих піде на спад. А на цьому все. В описі до цього відео ви знайдете реквізити для допомоги бійцю Андрію Гергерту, який хворіє на онкологію. Будь ласка, долучайтеся та допоможіть йому одужати. І не забудьте наступного четверга о 19:15 подивитися ток-шоу «Говорить Великий Львів» на телеканалах НТА та Еспресо. Зустрінемось!